Юні обдарування на сцені Харківської обласної філармонії. Напередодні у філармонії відбувся концерт. Солюючі партії у ньому виконали лауреати міжнародних конкурсів – 10-річна скрипалька Маргарита Почебут і 14-річна піаністка Єлизавета Почебут. На заході побувала наша знімальна група. У великій залі Харківської обласної філармонії концерт. Виступає симфонічний оркестр. Солюючі партії виконують зовсім юні музикантки. Попри 10-річний вік, скрипальці Маргариті Почебут вже під силу складний репертуар. Вона – лауреатка низки міжнародних конкурсів. Виступала у концертних залах різних країн світу. Не розлучається зі скрипкою з 6 років. Це для мене не найперша велика сцена. Так, це одна з великих сцен. Наприклад, як... Я уже в трехтуровом конкурсе, который был в Италии, Il Piccolo Medico. Там я играла 3 тура с оркестром на очень большой сцене. Да, конечно, там не было такой акустики, там не было такого прям ощущения. Но и самое интересное, что на этот конкурс я пришла не по возрасту. Я была как исключение. Но я стала лауреатом еще этим конкурсом. И на этом уже конкурсе я выиграла эту скрипку. У концерті солює і сестра Маргарити – 14-річна піаністка Єлизавета Почебут. У її скарбничці також чимало перемог на міжнародних конкурсах і участь у концертних заходах різних країн. Дівчинка, як і її сестра, вже не уявляє свого життя без музики, тож грає кожного дня по кілька годин. Фортепіано – якийсь такий королівський інструмент, і не тільки ісходя із розміру, а й ісходя із звучання, і ісходя із всього багатства. І... музыки, которая написана для этого инструмента. Когда я работаю, я не только вырабатываю технику какой-то игры, там, отрабатываю какие-то пассажи и так далее. Я ищу для себя какой-то такой лучший, удобный вариант игры. И это просто мне нравится. Тому що музика прекрасна в кожній ноті. Юні обдарування з музичної родини. Їх мати Оксана у дитинстві займалася скрипкою. Зараз працює у сфері креативних індустрій. Жінка розповідає, дівчата обрали музику. Вже зараз впевнені, що пов'яжуть з неї життя. Мати юних музиканток ділиться секретом, як виховати талановитих дітей. Як виростити? В мене є формула. Я навіть в мене, коли брали інтерв'ю і декілька колонок я про це писала, в мене є формула, яка звучить як 3 Т. Це терпіння, талант, ну і, звичайно, праця. Ну, це як на російській мові, так, труд. Ми вибрали технології, дівчата вибрали музику. Вибрала самі, Ліза вибрала фортепіано. Мені сказали, щоб я не брала гріх на душу, тому що вона дійсно піаністка. А Ріта вибрала скрипку, тому що сказала, що це її життя, вона без цього жити не може, і вона буде скрипалькою, і я ще в цьому переконаюся. Директор обласної філармонії Юрій Янко відмічає високий рівень юних музиканток. Говорить, швидко знайшли спільну мову. Звісно, коли в одній сім'ї такі дітки талантливі, і обі на різних інструментах, і грають великолепно, і в черговий раз убеждаєшся, що наш народ дуже талантливий, і діти, собственно, це завжди самое главное в любом обществе. И наши дети, они лучшие в мире, лучшие, самые-самые-самые, побеждают, как и прежде, на самых престижных международных конкурсах, фестивалях. И, конечно, очень приятно, что в этой семье процветает, можно сказать, музыка. И я думаю, что эта семья является прекрасным примером для многих других украинских семей. У програмі концерту прозвучала музика Мендельсона і Шопена, а юні музикантки, за їх зізнанням, вже готуються до виступів у інших містах і мріють про нові перемоги у міжнародних конкурсах. Ірина Дергоусова, Дмитро Шаталов, Євген Сіріков, вечірні новини.